Добрий день. Ще раз вам добрий день. Акація. У вас теж квітне акація. Такі аромати, куди не підеш, всюду. Всюду аромат акації. Зараз люди вже, напевно, загорають. Та стопудов загорають, тому що ще в кінці квітня вже загорали. Ой, скільки пуху. Та палений пух. Жараю. Ночі такі. Я не люблю цю пісню. Але коли бачу та палений пух, завжди з молодості вся пісня крутиться. Лавра виглядає, бачите? Шикарно.